Музей «Криївка вояків ОУН УПА» біля села Гаваречини урочисто відкритий до 65-ї річниці УПА у 2007 році. Музей «Криївка» – символ національної гордості, місце шани полеглим героям Української повстанської армії. На цьому місці загинув героїчною смертю в боротьбі за волю України в ніч з 17 на 18 лютого 1947 року на 26-му році життя Іван Керницький, референт Крайової округи ОУН «Псевдокрилатий». Сьогодні представники різних поколінь, гості з усіх областей України, зарубіжні делегації відвідують музей «Криївку». Щороку, 14 жовтня, в день УПА, жителі Золочівщини приходять сюди на спільну молитву за полеглих бійців за волю України.